Мне очень стыдно за свое поведение. Это было большой ошибкой. Від дзвінка Ахметову п'яним. Позвони Ренату, і все, он розберется. До фоточок на фоні Кремля і підтримки ворога. Ми продовжуємо вам розповідати про футболістів, які обрали країну-терорист замість сторони добра. Хтось із наших сьогоднішніх героїв грав у розбомбленому росіянами Маріуполі, хтось забивав за збірну ЛНР, а хтось підтримував ворога у соцмережах. Ми не тільки засуджуємо такі дії, а й намагаємося підтримувати Збройні Сили України. 1+1 медіа разом із фондом «Повернись живим» продовжують збір коштів на пересувні станції БПЛА. Ви так само можете долучитися. Скануйте QR-код у кутку, ну і так само дивіться усі деталі в описі та у закріпленому коментарі під цим відео. Позвони Ренату і все, он розберется. Ренату позвони, все. Це секундне діло, Таня. Захисник Шахтаря Ю-19 Ярослав Фурсов влітку 2015-го прославився на всю країну. Тоді його та ще двох партнерів по юнацькій команді Шахтаря Гладченка та Грачова зупинила поліція Київщини за покатушки в нетверезому стані. Ми приїхали туди з Фурсовим, я пам'ятаю. Ну, так вийшло, що ми там були на камерах цих, я цього не знав, що там у поліції камери. Після цієї ситуації як-то, ну, там, може, пару днів пообщались і все, і на цьому ми закінчили. Після довелося публічно вибачатися. Але на цьому ситуація не закінчилась. Прізвища Грачов, Гладченко і Фурсов активно лунали в пресі. Журналісти одразу зацікавилися, знайшли про Фурсова багато цікавого. Сторінка у соцмережі ВКонтакті. Тут повний набір. Ось Фурсов кайфує на фоні Кремля, а ось його підписки. У списку пабліків, зокрема, так звана «самооборона Горловки». Інформація там максимально зрозуміла для ватної публіки. Перемир'я, а надовго ли? Понятно, що змінення – це почти завжди процес болезненний. Ну нафіга нам тут ця гривна? Тоді футболіст заперечував підтримку Росії. Тренер збірної Ю-19 Олег Кузнєцов навіть викликав цього генія футболу на збір. Після цього Фурсов перебував у складі «Зорі» до літа 2017-го. Зіграв два матчі за Ю-21. А ось вам сторінка Фурсова після п'яного скандалу. 2016 рік. Репости з пабліку з назвою «За нами правда». Так, назву могли змінити після початку повномасштабної війни. Але контекст зрозумілий. Ну і фотка вище. Москва, ріка. А ось 2019 рік. І знову улюблена локація Яріка Фурсова. Москва. Але нічого, можна ж заперечити і записати щемливе, сльозне відеозвернення, як у 2015-му. Повіримо? Мені дуже стидно за своє поведення. Це була велика помилка. Любителя Москви Фурсова і нашого наступного героя об'єднує найвище молодіжне досягнення Шахтаря. Фінал юнацької ліги УЄФА 2015 проти Челсі. Захисник Данило Сагуткін тоді відіграв повний матч за гірників у фіналі, а далі поїздив по орендах. Був у київському «Арсеналі» та Маріуполі. В 2019-му не забув заїхати на болота, Красноярський «Єнісей» і повернутися до України. З 2021-го знову грає на Росії за клуб першої ліги «Акрони» з Тольятті. Нас зачепило в історії Сагуткіна кілька моментів. Момент перший. Ось сайт «Акрона», де у графі громадянство російський триколор. Типова історія, ну якщо Сагуткін з Севастополя, чому ж не взяти документики з триколором? Один народ, чи як вони там всі кажуть? Момент другий. Це сторінка Сагуткіна у Фейсбуці. Що ви думаєте, репости із засудженням злочинів країни-терориста? Аж ніяк. Голік у Кубку Росії в листопаді 2022-го, коли Росія день за днем вбивала українців. Далі ви почуєте історію, від якої у вас точно горітиме. Наступний герой у нашому списку – володар Кубка України 96-97 у складі Шахтаря Володимир Яксманицький. Екс-гравець Шахтаря, Зорі та Ілічівця опинився в пеклі оточеного Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення. Коли вдалося виїхати, Яксманицький видав емоційну сторіс. Відходжу після 3 тижнів у пеклі. Люди, які воюють у соцмережах, зрозумійте. В пеклі, де знаходилися жителі Маріуполя, соцмереж немає. Там нічого немає, від слова зовсім. Ви коли-небудь пили воду з калюжі або зі стічної труби, коли танув сніг на даху? Запам'ятовуємо хронологію. Це був кінець березня 2022-го. На початку квітня вийшло велике інтерв'ю Яксманицького на ресурсі UAFootball. Ви можете почитати повну версію, ну а ми наводимо кілька важливих моментів. За 2 тижні почався справжній заміс. Постійна стрілянина. Ні світла, ні води, ні газу, ні інтернету, нічого. Куди їхати? В який бік евакуюватися? Інформації ніякої.
У нас на центральних дорогах на лівому березі стояли КАМАЗи. За 3 тижні, які я там просидів, тільки півдня було тихо. Весь інший час ми чули вибухи. Міномети вже навіть за шум не вважалися. Вночі одного разу прилетів снаряд в сусідній будинок о 22-й годині з чимось. Пів будинку розвалило. Я думав, що в наш будинок влучило. Ми якраз в тамбурі перебували. Бахнуло так, що 9-поверховий будинок затремтів. Хочеться, щоб все швидше закінчилося. Все від домовленостей залежить. Я так зрозумів, що ніхто ні з ким домовлятися не має наміру. Може затягнутися надовго. Навіщо війну взагалі треба було починати? Фіксуємося на останній фразі Яксманицького. Для чого було починати війну? Але, схоже, наш герой не розуміє, хто прийшов бувати його та інших маріупольців. Ми покажемо 2 відео. Перше – Маріуполь до приходу росіян. Друге – після. Це вже липень 2022-го. Яксманицький, якого ледь не вбили ворожі обстріли, який дивом евакуювався із Маріуполя, вирішив повернутися і взяв участь у танцях на кістках. Турнірі з цинічною назвою «Кубок Содружества», який організували окупанти у маріупольському спорткомплексі. Ну а це вже вересень місяць. Яксманицький грає за ветеранів Маріуполя проти ветеранів Курська. Кажуть, що зараз Яксманицький бере активну участь у пропагандистських заходах та навіть встиг нібито поїхати до Росії, де подарував футболку Маріуполя одному із представників країни-агресора. Взагалі не здивувався, коли дізнався, що Володимир Яксманицький, якому я допомагав евакуюватися з Маріуполя, повернувся до міста і грає у футбол з окупантами. Потрібно ще зі школи виховувати любов до своєї країни та команди. При нас Яксманицький та інші були в оболонці, а зараз її зняли. Тоді вони не показували своєї сутності, нічого не говорили, боялися. Цікаво, що профіль Яксманицького і досі розміщений на сайті Центру ліцензування УАФ із чинною тренерською ліцензією до кінця 2023-го. В наших випусках про зрадників було достатньо представників донецького «Шахтаря». Закриємо цей список форвардом, який провів більше 100 матчів за «Шахтар-2» та «Шахтар-3». Колись Руслан Левига вважався перспективним нападником. Екс-футболіст молодіжної збірної мав проблеми з режимом. Через це надовго в командах не затримувався. У 2014 році Левига у стані алкогольного сп'яніння потрапив у ДТП на трасі Харків-Київ. Ввечері 5 жовтня його іномарка в'їхала у військову вантажівку, що стояла на узбіччі з увімкненими габаритами. На пасажирському сидінні в той момент перебував Сергій Закарлюка. Від отриманих травм екс-гравець національної збірної загинув на місці. Левига не визнав себе винним. Присягався. Їхав, не порушуючи правил дорожнього руху. Судовий процес тягнувся роками. У 2020 році його засудили до 4 років позбавлення волі. Здавалось, ця аварія – кінець кар'єри футболіста. Але Руслан знайшов вихід. Є ж чемпіонат ДНР. Там не дивляться на твою біографію. У першості ДНР засвітився в командах «Аплот Донбаса» та «Гвардієць». У 2021 році догравав у рідному Куп'янську на чемпіонат Харківської області. Як йому дозволили там грати після таких зашкварів? Питання риторичне. Уявіть, цього футболіста випускав на поле сам Валерій Лобановський. Жовтень 99-го, матч чемпіонату України «Динамо-Дніпро». На 73-й хвилині метр дає можливість вийти молодому Юрію Целих. Знакова подія для 20-річного хлопця. В ті роки зіграти за основу «Динамо» – мрія. В столицю Юрія запросили завдяки непоганому періоду у «Зорі». У рідному Луганську гравець по-справжньому розкрився в сезоні 98-99. У 21 матчі він забив 12 м'ячів. Зрозуміло, чому за ним почало слідкувати «Динамо». Закріпитися в топ-клубі не вдалося. Далі почалося кочування по орендах. Завершував удома на рідній Луганщині. Ще до початку окупації грав за СК «Зоря» на любителях. Коли прийшов «Руський мір», нікуди не поїхав. Профіль як гравця молодіжної збірної можна знайти на сайті Асоціації масового футболу міста Луганськ. А там і бананова збірна під'їхала. Це ж честь грати за линери. Та й суперник відповідний – збірна Динери. У тій грі Юрій встиг і забити. Ну, справжній голеадор. Ось вам фрагмент з того матчу. Зацініть абсурдність ситуації.
Брудна палітра кольорів невизнаних республік на фоні жовто-блакитних трибун. Саме тут, на стадіоні «Авангард», колись грала українська «Зоря». Цікаво, що в той момент відчував кіпер луганських «Зірок» Андрій Комарицький. Він відомий виступами за «Алчевську сталь». Із цілих вони давні друзі, ще й спортінтернату. Обидва грали в УПЛ і виходили на поле під українськими прапорами. Як з'ясувалося, та яка їм різниця? Друзі, якщо вам зайшов ось такий формат, обов'язково підтримайте нас лайком. Ну і, звичайно, що не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Скануйте QR-код, читайте деталі в описі і закріпленому коментарі під цим відео. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.